Мої вітання, друзі, ви дивитесь кулінарно-пізнавальну програму для всієї сім'ї «Вівсянка СР». Мене звати Головичук Сергій, і сьогодні ми будемо готувати ексклюзивний сніданок, авторську страву, яка називається «Моченга». Одразу хочу сказати, що назва страви походить від іспанського жіночого імені, а для приготування якої нам знадобляться наступні продукти – кабачок, спеції, крем-сир, лимон, маслини, помідори черрі та сіль. Розпочинаємо! Страва дуже легка та готується з простих інгредієнтів, проте смак її дуже-дуже цікавий. Переходимо до приготування. Розпочнемо наше приготування з того, що підготуємо кабачок. Також можна використовувати і цукіні. Отже, беремо кабачок та робимо ось такі слайси. Кабачок потрібно нарізати тонкими слайсами для того, щоб потім закручувати його у рулетики. І для цього важливо, щоб вони не були товстими, щоб ваш рулетик мав красивий естетичний вигляд. Для того, щоб кабачок був максимально м'який і ніжний, попередньо просолюємо його та збризкуємо соком лимона. Солити можна вдосталь, оскільки кабачок візьме в себе стільки солі, скільки йому потрібно, та пустить сік. Далі збризкуємо соком лимона. Не шкодуйте соку лимона, оскільки він додасть ще більш кращого смаку для нашої страви. Даємо настоятися нашим кабачкам 2-3 хвилини, далі переходимо до наступного етапу. Поки наш кабачок настоюється, підготуємо начинку, яку будемо закручувати у наші рулетики. Для цього використовуємо крем-сир та маслини. З'єднуємо крем-сир та подрібнюємо маслини. Старайтесь якомога дрібніше нарізати маслини, для того, щоб вони гарно закрутилися у рулетику. Для приготування цієї страви також можна використовувати в'ялені томати або оливки. Наші подрібнені маслини ми з'єднуємо із крем-сиром. Перемішуємо до однорідної консистенції. Також хотів звернути вашу увагу, підсолювати та перчити не потрібно. Увага, а тепер самий головний момент нашої програми. Закручуємо наші рулетики моченго із крем-сиром та маслинами. Беремо ось так. Розмазуємо. Щедро намазуємо крем-сиром. Та ось так, щоб з'єднати між собою рулетики, додаємо ще трішечки крем-сиру. Ось так. Це прекрасний варіант для швидкого сніданку. Також ця страва може бути як закуска під шампанське або біле вино. Або ж, якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, також це може бути хорошим варіантом для дієтичної вечері. Ось так, закручуємо, легенько притримуємо, ось так.
кабачки набрали саме потрібну консистенцію, вони м'які, еластичні та дуже гарно скручуються. Замість крем-сиру також можна використовувати поєднання вершкового масла та тунця. Ця страва також набуде нового, хорошого смаку та буде ще більш цікавою. Ну що ж, друзі, ми закінчили із формуванням наших рулетиків. Далі можемо переходити до подачі. Далі розрізаємо помідори черрі навпіл, якими будемо декорувати нашу страву. Додаємо до нашої страви зелень та декоруємо спеціями. Друзі, не бійтесь експериментувати та поєднувати між собою різні інгредієнти, оскільки смак народжується саме в експериментах. На основі баклажана або кабачків господині люблять робити рулети з різними начинками, які можуть бути холодними або гарячими, але завжди дуже смачними. Пробуйте різні начинки. Кабачки універсальні і невибагливі до наповнення. Яка зараз велика палітра сирів? Рікотта, фета, філадельфія. Чи як на рахунок класики, перебитого домашнього сиру, зверху покласти червону рибу, а може й ікру, чи варене яйце і свіжі овочі. Експериментуйте, і ваша сім'я та гості будуть в захваті від вашої оригінальної страви. А якщо у вас уже є своя авторська страва і ви хотіли поділитися її рецептом, пишіть коментарі під цим відео. Я обов'язково приготую цю страву на нашій програмі. Смакуйте життя наповно та готуйте з любов'ю. З вами був я, Сергій Головичук, та кулінарно-пізнавальна програма для всієї сім'ї «Вівсянка Сер». Побачимось, па-па!